Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. У Миколаєві відбулась акція «Ні капітуляції». Обрали запобіжний захід підозрюваному у вчиненні смертельної дорожньо-транспортної пригоди. На 5-й поверх пішки. В лікарні швидкої медичної допомоги не працює ліфт. У Миколаєві відбулось віче під гаслом «Ні капітуляції». Близько 30 людей зібралися біля Соборної площі. Організатор акції Юрій Діденко каже, незважаючи на те, що попередні акції без результату, висловлювати свою позицію в такий спосіб треба. На жаль, поки влада не хоче дослухатися до думки, як вона вважає, меншості громадян, але це є ті громадяни, які щиро переживають за долю своєї держави. Вимога єдина – не здавати Україну ні капітуляції. І ми розуміємо, що внутрішній хаос, який може після того, як Зеленський може підписати невигідні для України угоди, може запанувати в Україні, він знову ж буде вигідний тільки одній людині – це імперській Росії на чолі з Путіним. Анонсована хода не відбулась. Організатор акції Юрій Діденко говорить через малу чисельність учасників. Учасники акції по завершенню заходу підписали резолюцію до президента України Володимира Зеленського. Зокрема, в ній висловив побоювання, що Росія буде тиснути на всіх учасників переговорів. Олександр Гресь, Юлія Фільмон, новини на Суспільному, Миколаїв. Нагадаємо, вперше миколаївці виступили проти узгодження Україною формули Штайнмайєра 2 жовтня біля меморіалу Струни пам'яті. Сьогодні в Центральному районному суді міста Миколаєва обрали запобіжний захід підозрюваному у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинули дві людини. Тримання під вартою на строк 60 діб без права внесення застави. 14:20 перед будівлею Центрального суду кілька десятків людей, серед них водії таксі, прийшли на судове засідання. Мета, щоб дотримались законності і винесли справедливий вирок всього-навсього винуватцю. Яка ще мета? Не обов'язково повинні бути таксисти. Це може бути будь-який громадянин, якому загрожують ось такі водії всього-навсього. Засідання розпочалося з 20-хвилинним запізненням о 14:50. Слідча суддя Галина Подзігун заслуховує клопотання з боку обвинувачення і захисту. О 15:20 підозрюваний Віктор Лобанов, хворий на цукровий діабет, поскаржився на погане самопочуття. Суд оголосив медичну перерву. Після поновлення засідання прокурор Владислав Білан зачитує клопотання щодо запобіжного заходу. Врегулювання застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стосовно Лобанова. Ризик переховуватись від органів досудового розслідування та суду, оскільки Лобанов обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, яке відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України відноситься до категорії тяжкого злочину, за вчинення якого передбачено максимальне покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Усвідомлюючи тяжкість кримінального йому злочину, будучи обізнаним про покарання, яке загрожує йому в разі визнання винним за вироком суду, підозрюваний з метою уникнення кримінальної відповідальності може вжити заходів до переховування від органів досудового розслідування суду для уникнення від кримінальної відповідальності за вчинене кримінальне правопорушення. Також ризик незаконного впливання свідків шляхом схилення подачі свідомо неправдивих показів, які виправдовують його. Обвинувачений Віктор Лобанов сказав, що погодиться з будь-яким вироком суду. Його захисник вважає, що запобіжний захід, запропонований прокурором, невиправдано суворий. Звертає увагу суду на хворобу підзахисного. Просить замість слідчого ізолятору застосувати домашній арешт з використанням електронного засобу контролю. Ні один із ризиків, який заявлений в клопотанні, не доведено матеріалами, які додані до цього клопотання. А саме, можливість переховування мого підзахисного від органів досудового розслідування в зв'язку з тяжкістю покарання. Тяжкість покарання не може бути, відповідно до цієї ж практики Європейського суду з прав людини, воно не може бути однією з підстав того, що і доводів того, що він буде переховуватись від органів досудового розслідування або суду. Суддя Галина Подзігун пішла до нарадчої кімнати. О 16:50 оголошує вирок. Оскільки Лобанов підозрюється у вчиненні злочину, який спричинив загибель двох осіб,
Є доведеною наявність ризиків, передбачених під пунктами 1, 3 частини 1 статті 177 КПК України, запобігти яким неможливо шляхом обрання більш м'якого запобіжного заходу, Лобанову Віктору Валерійовичу 10 серпня 1998 року народження обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 4 лютого 2020 року включно. Ухвала може бути оскаржена до Миколаївського апеляційного суду протягом 5 днів. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Також сьогодні слідчі головного управління Нацполіції Миколаївської області організували брифінг щодо ситуації. Після того, як особі було виписано протокол, тобто вона з ним ознайомилася за участю захисника, особу було доставлено до лікарняного закладу для перевірки стану його здоров'я. Чи може він за станом здоров'я перебувати в місцях позбавлення волі. Лікар-терапевт засумнівався в його нормальному стані здоров'я, і після цього особу було направлено для проведення огляду в інший лікувальний заклад, це міську лікарню номер 1, якщо я не помиляюсь, да, Володарська? Так. Міська лікарня номер 1, де його було госпіталізовано з діагнозом цукровий діабет, тяжка форма. Поки складався протокол огляду місця події та схема до цього, були вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Згодом, після вже проведення всіх першочергових слідчих дій, скажімо так, винну особу, яка перебувала за кермом автомобіля Lexus, яка в подальшому спричинила дорожньо-транспортну пригоду, його було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Та чути, що трохи пізніше, за погодженням з процесуальним керівником прокуратури Миколаївської області, йому було повідомлено про підозру. 7 грудня відбулася дорожня транспортна пригода за участю автомобілів Lexus під керуванням 21-річного водія та Deo Lanus, за кермом якого перебував 36-річний таксист. Внаслідок аварії водій та пасажир Deo Lanus загинули на місці події. Двоє пасажирів іншої автівки зазнали тілесних ушкоджень. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили загибель кількох осіб, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. До травматології на 5-й поверх пішки. З березня 2019 року пасажирський ліфт у лікарні швидкої медичної допомоги не працює. Коли його відремонтують та скільки це коштуватиме, дізнавалась Валентина Гурова. Валерій Дмитренко прийшов провідати сестру, яка лікується в травматології. Чоловік користувався сходами та говорить, непрацюючий ліфт – це неповага до громадян. Що, больні у нас? Що, хворі у нас не заслуговують поваги до себе? Вони ж такі ж самі люди, як і здорові. Але чомусь цього усе і починається. Тут це не працює, це нікому не треба. Хтось там хворий, та якось вийде. Тих, хто не може сам піднятись сходами, забирає вантажний ліфт. Дуже погано, що не працює ліфт. Дуже погано, що не працює ліфт. Я думаю, якщо у лікарні немає грошей, то міська влада має про це подбати. Тому що лікарня дійсно, мабуть, не все може зробити. І навіть відвідувачі, які йдуть після роботи і несуть щось, що треба чи 100 разів бігають за ліками, мабуть, вони повинні користуватися ліфтом. Це було б правильно. Причина поламки ліфта – перевантаження, говорить головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. На жаль, причиною поломок наших ліфтів частіше за все стають недбайливі відвідувачі, яких востаннє евакуювали з ліфту в кількості 7 людей. Ліфт всюди позначений, його вантажопідйомність – кількість осіб, яку він може перевозити. Рекомендована кількість осіб – 4 людини. Тим не менш, 7 людей було причиною зупинки ліфта. Якщо брати ситуацію в цілому в ЛШМД, то ситуація катастрофічна. Ліфти старі, один з них дуже давно вже не працює. Не працює з технічної причини, потребує заміни двигуна, редуктора та лебідки. Це дуже дороговартісні вузли, але без них, на жаль, експлуатація ліфта неможлива. За необхідності можна використовувати інші ліфти в будівлі, говорить Олександр Дем'янов.
Слава Богу, що в лікарні скоро медицина. Дякувати Богові, у лікарні швидкої медичної допомоги не один ліфт. Їх 4. І ліфти, які передбачені для осіб з обмеженими фізичними можливостями, використовуються для їхнього транспортування. Це 2 вантажних ліфти лікарняних та ще один пасажирський ліфт, який ми використовуємо в екстрених ситуаціях, адже він розрахований для постачання харчових продуктів, для постачання медикаментів. Вартість ремонту поламаного ліфта – 150 тисяч гривень. З місцевого бюджету на встановлення нового ліфта були виділені гроші. Як повинен вчинити господар, коли необхідно заплатити 150 тисяч, а потім витратити 2 мільйони на встановлення нового ліфта? На встановлення ліфту була виготовлена проєктно-кошторисна документація, замовлене обладнання. Встановити мали до кінця поточного року. Втім, гроші перенаправили на закупівлю інсуліну. На сьогодні така ситуація, що можлива не поставка обладнання до кінця року. Вирішено було і на планово-бюджетній комісії, і на сесії все-таки ці кошти перенаправити на більш нагальні потреби, які є сьогодні. Це забезпечення хворих на цукровий діабет препаратами інсуліна, і вони в нас забезпечені до кінця року в повному об'ємі. А кошти, які ми планували на ліфти, вони будуть виділені в першому кварталі 2020 року. Це зобов'язання, яке ми залишаємо за собою. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. На вулиці Будьонного, 6, що в селі Прибузьке Вітовського району, яму на дорозі засипали камінням та сміттям. Кашевська розповідає, напроти її будинку яму засипали сміттям. Жінка звернулася до старости села, аби він допоміг вивезти це сміття. Ми якось стараємось підтримувати чистоту. Десь трава, десь цеглинка. Коли я приїхала з міста, дивлюсь, у нас така купа. І коли я подзвонила старості Карунському Володимиру Миколаєвичу, він висловився нецензурною лайкою. Кинув слухавку і сказав, що це на прохання села. Моєму внуку 1,5 року. Я хочу, щоб він до бабусі приїхав і побігав по траві, а не по цим памперсам. Староста села Володимир Карунський телефоном розповів, це будівельний матеріал. Він двічі направляв трактор, щоб зрівняти яму з сміттям, але жінка не дала цього зробити. Хотіла розгорнути, я пригнав трактор, вона стала поперек трактора і не дала розгорнути. Потім на другий день пригнав, що вона хотіла цим довести. Ми таким самим сміттям кладовище засипали, люди нормально підтримали. Ми таким сміттям по селу великі ями засипали. Це на прохання людей, які просили мене. У нас в школі йшов ремонт, і ми ось взяли машину, я біля себе, біля складу висипав. Якщо я вивезу своє сміття і кину на дорогу, відвернуся і піду. Вам це сподобається? Ні, так і нам не подобається. А що робити? Голова Галицинівської об'єднаної територіальної громади Іван Назар телефоном розповів, що до кінця цього тижня все приберуть. Його утрамбують, екскаватор розпланірує, утрамбують, а потім зверху засипують пісочками, теж натрамбують. Ніна Булах, Євгеній Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Соборній площі розпочали встановлення новорічної ялинки. Елементи конструкції привезли у неділю 8 грудня та почали монтаж каркасу. Сьогодні від ранку роботи тривають. Все це перевезено з місця зберігання сюди. Ось зараз збирається каркас. Щойно буде зібрано каркас, будуть встановлені ось ці зелені деталі. Потім все буде огороджено парканом. Підключенням будуть вже займатися електрики. Скільки вони цим займатимуться, я не знаю. А ми завтра завершимо, змонтуємо. Відкриття ялинки відбудеться 19 грудня. На Соборній площі пройдуть свята. 19 грудня розпочнеться відкриття. Відкриттям музичне шоу для дітей та дорослих, лускунчик та таємниця короля щурів. Ну, така тема лускунчика. І живі колективи, і піротехнічне шоу від Нікатери, подарунок місту. І потім на канікулах будуть кожного дня дитячі програми, як і вже у минулому році, і позаминулому році. Нагадаємо, ялинку місто придбало у 2017 році. Обійшлося святкове дерево в 3 мільйони гривень. Висота – 22 метри. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Нагадаємо, управління Державної архітектурно-будівельної інспекції на 1 800 000 гривень оштрафувало департамент житлово-комунального господарства за низку порушень та проведення масових заходів на недобудованій площі Соборній, де вже запланована святкова програма. За коментарем ми звернулися до директора департаменту житлово-комунального господарства Сергія Корінєва. Саме по площі з об'єкта конструкції буде введено експлуатацію, коли буде повністю закритий проєкт, коли будуть встановлені ті мачти освітлення, коли будуть встановлені мобільні катки з деревами, тоді буде введення в експлуатацію. Але всі ми бачимо дороги, які капітально ремонтуються, в тому числі і у нашому місті, і при цьому експлуатація цього дорожнього полотна не зупиняється. Є в законі про благоустрій позиція, що об'єкти благоустрою не потребують, саме об'єкти благоустрою, я роблю акцент, що плиткове покриття є благоустроєм, не потребують введення в експлуатацію, дозволяється їх використовувати. Остаточну крапку має поставити судовий розгляд. Але я впевнений і рахую, що ті приписи, які були виписані обласним ГАСКом на департамент житлово-комунального господарства, не є обґрунтованими. І це була вся інформація випуску. Бажаю вам вдалого вечора та до нових зустрічей в ефірі.